Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Предлагаем вашему вниманию специальный выпуск, и он посвящен всем нашим делам с 31 октября по 3 ноября включительно 2023 года. Время киевское. Как всегда, начинаем с агрогороскопа. Вот какие интересные события нас ожидают уже 31 октября и 1 ноября Луна будет находиться в знаке Близнецы. Близнецы – это хорошо для проращивания семян бобовых растений. Причем это можно делать 31-го все сутки, а от 1 до 13 часов дня. Далее у нас Луна без курса с 14:36, поэтому лучше в этот период ничего не сеять и не замачивать для проращивания, даже бобовой культуры. Рассаду в этот период 31 октября и 1 ноября не беспокоим. Для цветов много вопросов по цветам было. Близнецы покровительствуют луковичным цветам. Только высаживаем в заранее увлажненную землю. Поэтому можно будет высаживать луковицы весенних цветов 31 октября и 1 ноября до 13 часов дня. До этого периода можно высаживать саженцы роз, хризантем и других цветочных растений. Здесь уже можно и открытая, и закрытая корневая система. Для комнатных растений актуальна защита от вредителей и от болезней. Поливы и подкормки в знаке стихии воздуха в Близнецах не проводим. Это опасно для растений. Растения в это время заняты дыханием, получают не только нужные энергетические воздушные какие-то важные элементы, но и обязательно в этот период идет еще дополнительная энергетика от Всевышнего. Да, все мы живые, и растения тоже. И вот эта энергетика очень важна, она приходит именно в дни стихии воздуха. Поливы подкормки не делаем, это мы уже с вами разобрались. В саду можно провести зеленые операции, обрезку еще нельзя. И можем собирать урожай, закладывать на хранение поздние сорта яблок, груш и так далее. Зеленые операции проводим 31 октября и 1 ноября, причем на любых растениях. Собираем урожай, делаем различные заготовки, но не квасим овощи в этот период. Делаем настойки, собираем лекарственные травы. Рыбалка в Близнецах не очень такая хорошая, поэтому, по мнению наших друзей, в Близнецах лучше не ходить. Можно только отдохнуть, слабая рыбалка. Для комнатных овощей актуальны зеленые операции и защита от вредителей и от болезней. 2 и 3 ноября уже у нас 2023 года Луна будет в знаке Рак. И что мы можем в это время еще сделать? Там, где тепло, в теплых странах, у нас подписчики с разных стран. Поэтому, кто спрашивает, сидираты можно в теплых странах сеять семена сидиратов. Можно сеять семена витаминной зелени, особенно если есть теплица. Или же в горшки для выращивания на подоконниках. Можно проращивать любые семена. В раке это хорошо получается, очень быстро проращивание идет. Для рассады очень хорошие дни, 2 и 3. Здесь все, и пикировка, перебалка, посадка, пересадка, все замечательно пройдет. Для цветов. Цветы у многих есть уже рассада, укорененные растения есть, поэтому можно использовать 2 и 3 для посадки, пересадки, перевалки рассады. И, кстати, можно использовать для перевалки комнатных цветов вот этот период. Очень хорошо, как раз в раке. Ну и поливы подкормочки 2 и 3 в знаке стихии воды – это просто замечательный период. Для комнатных растений пересадка, перевалка комнатных растений будет актуальна. И поливы, и подкормочки. Поливы и подкормки будут актуальны и эффективны для всех растений. В саду также поливы и подкормки актуальны. Зеленые операции уже нельзя делать ни на каких растениях 2 и 3. Нельзя собирать урожай для закладки на хранение, только собираем столько, сколько можем съесть. Не делаем в этот период заготовки, они очень быстро портятся. Не занимаемся квашением
овощей и не готовим настойки в этот период, и не собираем лекарственные травы. Вот рыбалка в знаке Рак при убывающей луне, по мнению наших друзей, очень даже хорошо получается. Так что попробуйте, успехов вам! Комнатные овощи 2 и 3 ноября, для них актуальны поливы и подкормочки. Это важно сейчас. Особенно под корень, именно подкормочки. Они будут эффективны. Это у нас убывающая луна. Дальше у нас рубрика «Луна для дома, для здоровья» с 31 октября по 3 ноября 2023 года. Напоминаем, мы делаем все расклады по киевскому времени. Итак, мы рассмотрим сейчас энергии, очень тщательно пересматривали, тщательно еще раз изучали. Но вы понимаете, вот Солнце в оппозиции к Урану с 29 октября. И будет у нас довольно-таки еще почти до середины, это будет ноября, вот это состояние оппозиции, напряженности. Статический Сатурн с 29 октября до 11 ноября 2023 года. Вот этот период очень сложный для того, чтобы быстро пошло дело. Если же вам уже безысходное такое положение, то вот есть 2 дня, которые можно использовать для начала дела, начала проекта. Но помните, очень актуально, все перепроверяйте, и будет постепенно идти развитие. Не ждите, что очень быстро все пойдет. Если хотите, чтобы быстро, то после 14 ноября, когда растущая луна уже будет в движении, то можно будет выбирать хорошие дни. Но сейчас, вот вы нам написали, вот сейчас нужно обязательно, выбираем 3-го. Здесь у нас до 18 часов будут нормальные энергии для того, чтобы начинать дело. И, кстати, и покупки до 18 часов. И сразу же 4 наперед делаем. После 10 часов утра тоже можно начинать дело и покупки делать. Это мы сразу же наперед вот сделали на этот период до 14-го. Вот эти дни у нас хорошие. Покупки еще можно делать 31-го в Близнецах. Но а уже 1-го, 2-го мы эти покупки дорогостоящие не делаем. Идем в дом. А в доме у нас в Близнецах 31 октября и 1 ноября печка будет, должно быть все в норме, должно быть хорошее горение, не должно быть дыма, и если только будет сильный циклон. Вот может быть и возвращение дыма. Будьте внимательны. И вот очень важная информация, мы долго не стриглись с вами, поэтому будьте внимательны. 31-го мы можем запланировать стрижку волос, стрижку ногтей, а 1 ноября мы должны это сделать до 14 часов. И стрижку волос, и стрижку ногтей. Почему? Луна без курса начинается с 14:36. Это неблагоприятное время после 14 часов заниматься стрижкой и волос, и ногтей. Поэтому до 14 часов, кстати, и покраска волос используем органические краски. И тоже покраска 1 до 14 часов. Можно в этот период мыть волосы, сауну не планируем, будем говорить об этом, о здоровье, вы узнаете почему. Уход за кожей в знаке стихии воздуха, лучше этого ничего не делать, никаких масок не используем. Очистка кожи у нас на убывающей луне уже началась. Вот это важная процедура и этот цикл, так что здесь мы планируем. Очищение организма у нас 31 октября нет, а вот 1 ноября можно. Рукоделие не планируем. Для теста здесь должно быть норма по рецепту. Стирка и уборка будут хорошей, но будьте внимательны, если очень грязное белье и грязная должна быть такая уборка с большим количеством грязи, перенесите на 2-3. Мы вот пишем «да» с плюсом, вот этот период очень хороший. Ремонтные работы 31 октября хорошо и 1 ноября. И проветривание вещей при хорошей погоде. Идем дальше. У нас 2 и 3 ноября Луна в знаке Рак. И что здесь может быть? Да дым всегда. Когда стихия воды, то дымит очень сильно. Будьте внимательны.
И нельзя в этот период в знаке рак стричь волосы, стричь ногти. Расслаиваются ногти, очень плохие дела будут. Потом и восстановить невозможно. Кстати, и с волосами та же ситуация. Не красим волосы и не моем волосы в этот период. И не планируем сауну. Уход за кожей. Вот маски будут хорошо работать 2 и 3. Очистка кожи продолжается при убывающей луне, этот процесс продолжается. Очищение организма не проводим 2, а 3 можно. Рукоделием не занимаемся 2, 3. Для теста плывет, ведет в знаке стихии воды. Очень сложно с тестом работать. Мы переносим тесто, приготовление теста на другие дни. Стирка и уборка, да, с плюсом. Это значит, что все самое грязное можно и стирать, и уборку запланировать. И нельзя в этот период 2 и 3 ноября ремонтные работы и проветривание вещей. Это знак стихии воды. А теперь рассмотрим вопросы здоровья. 31 октября и 1 ноября 2023 года убывающая луна будет находиться в знаке Близнецы. А в этот период уязвимы легкие, плевра, бронхи, трахея, плечи, предплечья, кисти рук, запястья, локтевые суставы, вегетативная нервная и дыхательная системы. При Луне в знаке Близнецы нельзя проводить операции на грудной клетке, на дыхательных путях, на легких, на бронхах, на трахее и на языке. В этот период наблюдается обострение таких заболеваний, как ОРВИ, заболевания астмы, ларингитов, пневмонии, плевриты, щитовидной и вилочковой желез. Не допускайте в этот период переохлаждения и, пожалуйста, не посещайте массовое скопление людей. При убывающей луне возможны операции на глазах и плановые ортопедические операции. Перейдем ко 2 и 3 ноября 2023 года. В этот период убывающая луна будет в знаке Рак, а в этот период уязвимы грудная клетка, печень, желчный пузырь, желудок, 12-перстная кишка, поджелудочная железа, пищевод, нервная, пищеварительная системы. Возможны также обострение астмы, простуды, ларингит, пневмония, заболевания щитовидной, вилочковой желез и ревматизм. При нахождении Луны в знаке Рак нельзя проводить операции на органах дыхания, на грудной области, на желудке, на печени, на пищеводе, на поджелудочной железе и внутренних репродуктивных органах. Также в этот период обостряется астма, трахеит, пневмония, гастриты волнуют, язва желудка, диабет и изжога. И не допускайте переохлаждения в этот период, так как у нас под ударом органы дыхания. И можно лечить в этот период артриты, артрозы, радикулиты, суставы различные, желчный пузырь лечить, межпозвонковые грыжи, зубы. И можно в этот период не только лечить зубы, но еще заниматься протезированием зубов в знаке стихии воды в Раке. И здесь же можно заниматься лечением костей. Эффективно заживление переломов в этот период. Вот и подошел к завершению наш сегодняшний спецвыпуск. Желаем вам всем успехов в ваших делах. Всем крепкого здоровья, берегите себя. Сейчас переход идет от теплого периода к холодному, очень сложный такой период. Берегите, пожалуйста, себя. Ну а мы желаем вам здоровья и вашим родным. До нових встреч на нашому каналі в нових відео. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра! Сьогодні у нас спеціальний випуск, і він присвячений всім нашим справам з 31 жовтня по 3 включно листопада 2023 року, час київський. Давайте розглянемо, у нас буде 2 дні в Близнюках місяць і 2 дні в знаці Рак. Що ми можемо зробити? Вівторок та середа, 31 жовтня та 1 листопада, місяць в знаці Близнюки, тому можемо пророщувати насіння бобових культур. Близнюки якраз дуже полюбляють бобові культури. Але зробіть це до 13 години дня
1 листопада. Далі вже місяць без курсу з 14 години 36 хвилин і майже до кінця доби. Тому там вже ніякого пророщування не проводимо. Розсаду в близнюках не турбуємо і 31 жовтня, і 1 листопада. Для квітів дуже актуальне питання. Квіти, посадка цибулин весняних квітів можна 31-го проводити та до 13 години дня 1 листопада. Причому можна також висаджувати саджанці троянд, хризантем, інших декоративних рослин. І зробіть це також 31-го вся доба у нас гарна і 1-го до 13 години дня. Для кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення не проводимо в знаці стихії повітря. Рослини зайняті в цей час не просто диханням, а отримують дуже важливу енергію від Всевишнього для свого життя. Всі на землі і земля – це всі живі сутності, і кожен має право на цю енергію від Творця. І саме в ці дні якраз іде ця енергія. Отож, залишаємо без різних турбувань наші рослини. Поливи та підживлення не проводимо. В саду гарний час для того, щоб провести зелені операції. Так, це знак стихії повітря, і можна обрізку проводити, зелені операції, дуже швидко підсихають рани. Можна збирати врожай та закладати врожай на зберігання. Зелені операції для всіх рослин, вони підходять. Збираємо врожай для зберігання і робимо заготівлі ці 2 дні, але квашення овочів не плануємо. Настоянки готуємо ці 2 дні і збираємо лікарські рослини. Риболовлю на період близнюків не плануємо. Кімнатні овочі, тут проводимо зелені операції та захист від шкідників та хвороб. 2 та 3 листопада у нас буде, це четвер-п'ятниця, спадаючий місяць, спадаючий місяць в знаці рак. Що ми можемо тут посіяти? Можемо посіяти насіння сидератів, насіння вітамінної зелені, для того, щоб вирощувати в горшочках на підвіконні. Можемо провести пророщування насіння, будь-якого насіння, для того, щоб потім робити дуже смачні салати. Розсада – дуже гарний час 2 та 3 для роботи з розсадою. Це може бути і пікерування, і пересадка, перевалка, посадка. Розсади – дуже гарний час. Для квітів важливі такі роботи – поливи та підживлення ці 2 дні, посадка, пересадка розсади і кімнатних рослин. Для кімнатних рослин актуальні поливи та підживлення, пересадка, перевалка кімнатних рослин. Будь ласка, не турбуйте коріння, а просто перевалку робіть у більші горшки. І буде дуже гарно. Ви розумієте, що це вже листопад. І в цей час не треба різати коріння, не треба забирати землю. Хоча якщо це торф і ви хочете пересадити з торфу рослини, то це можна зробити, але будьте уважні. Можна просто вимити цей торф і посадити в новий горшок або ж в якусь ємність ту рослину, яку ви купили і хочете її зберегти. Поливи та підживлення в цей час ефективні. В саду також поливи та підживлення проводимо. Зелені операції вже не проводимо, не збираємо врожай для зберігання. Не робимо заготівлі і не квасимо овочі. Настоянки не готуємо і не збираємо лікарські рослини. Риболовлю плануємо на цей час. Щодо риболовлі в знаці рак, то наші знайомі дуже гарно ловлять в цей час і рибу, і раки. Так що можна і використати ці 2 дні, четвер-п'ятницю, для того, щоб піти і відпочити, і зловити трохи риби. Знову ж таки, це тільки там, де є дозвіл. Якщо дозволу немає, то не йдемо. Кімнатні овочі потребують поливів та підживлення дуже важливих 2 агроприйомів. Йдемо далі, а наступна рубрика називається «Місяць для будинку, для здоров'я» з 31 жовтня по 3 листопада 2023 року. Давайте розглянемо енергії. Дуже довго, прискіпливо розглядали ми ці енергії. Знаємо, що вам треба вже розпочинати справи,
Але це вже спадаючий місяць і додали свої напружені енергії Сонце в опозиції до Урану і статичний Сатурн з 29 жовтня до 11 листопада. Тому ми вибрали тільки 2 дні, коли можна буде оцей час до того моменту, коли народиться вже новий місяць, це буде після 14 листопада. А ось є у нас 3 та 4 листопада такі періоди, коли можна використати для того, щоб розпочати нову справу, новий проєкт та купувати дорогі речі. До речі, купувати дорогі речі можна ще й 31 жовтня. В чому тут сам нюанс? Як бачите, і Сонце в опозиції до Урану, і статичний Сатурн – це енергії, які дають поступовий такий розвиток справ. Не буде дуже швидкого розвитку, але поступово, якщо ви наберетеся терпіння, все буде добре. Що можна використати? 3-го з початку доби до 18 години починаємо справи, і 4-го після 10 години ранку. І також купувати дорогі речі можна до 18 години 3-го та 4-го після 10 години ранку і до кінця доби. Це що стосується справ. Покупки. Будьте уважні, особливо, якщо це стосується дорогої електроніки. Це і автомобілі з новими цими електронними системами, тому що Уран цю справу може вас підвести під монастир, Сонце в опозиції до Урану та й статичний Сатурн. Тому краще перенести всі справи після 14 листопада, коли вже буде зростаючий місяць, і там вже напружені оці періоди залишаться позаду. Отож, ми вибрали тільки 2 дні, коли ми можемо щось робити. Це в нас 3 буде та 4. І знаємо вже, в який час можна використати їх. Йдемо в будинок. Груба камінь 31 жовтня та 1 листопада. В близнюках повинно бути все нормально. Можна стригти волосся, стригти нігті 31 жовтня, 1 листопада до 14 години дня. Далі у нас буде працювати енергія місяця без курсу. Фарбувати волосся органічними фарбами треба 31 та 1 до 14 години дня. Мити волосся можна всю добу і 31 жовтня, і 1 листопада. Сауну не плануємо, ми будемо говорити про це трошечки пізніше, коли будемо говорити про здоров'я. Догляд за шкірою, маски не плануємо. Очищення шкіри у нас почався цей період і продовжується на спадаючому місяці. Очищення організму 31-го не проводимо, а 1-го можна проводити. Для тіста буде все в нормі по рецепту. Прання, прибирання, якщо не дуже брудні речі, то можна запланувати на вівторок та середу. Якщо ж дуже брудні, то давайте розглянемо 2 та 3. Зараз ми про це будемо говорити. Ремонтні роботи 31 жовтня та 1 листопада – гарний час. І провітрення речей при гарній погоді теж дуже добрий час. Йдемо далі. 2 та 3 в знаці Рак знаходиться місяць. А це значить, що стихія води і може бути дим. Він не тільки може бути, а він і є. Тому будьте уважні, з маленької кількості дров розпочинайте. Не можна в час знаходження місяця в знаці Рак стригти волосся, стригти нігті і не можна фарбувати волосся, та й мити волосся не можна. Далі у нас сауна, лазня, теж не плануємо на цей час. Догляд за шкірою, маски в знаці стихії води дуже добре працюють. Очищення шкіри, продовжується процес, спадаючий місяць. Очищення організму 2-го ні, а 3-го можна. Рукоділля не плануємо. Для тіста 2 та 3 у знаці стихії води тісто пливе. А от прання та прибирання, так, з плюсом, це гарний час для якісного прання та якісного прибирання. Ремонтні роботи не плануємо, та провітрювання речей також не плануємо на цей час. Залишається розглянути питання здоров'я. Це дуже важливо, і ми зараз пояснимо, чому не плануємо сауну, та взагалі, чому в ці дні треба берегти себе. І що можна запланувати. Отож, 31 жовтня та 1 листопада місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Це вже спадаючий місяць.
В цей час вразливі легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативна нервова та дихальна системи. Дихальна система та нервова вегетативна, перепрошую, будь ласка, не плануйте сауну. Дихальна система під ударом. Не можна в цей час проводити операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. В цей час загострюються хвороби дихальних шляхів, щитовидної та вилочкової залоз. І будьте уважні, під контролем повинна бути вся нервова система. Не хвилюйтеся в цей час, не беріть близько до серця те, що буде десь проходити. Будьте спокійними та гармонічними. І ви тепер бачите, що цей період не підходить для сауни і для якихось дуже таких складних і енергетичних справ. Далі, 2 та 3 місяць буде знаходитися в знаці рак. А в дні знаходження місяця в знаці рак вразливі грудна клітина, печінка, жовчний міхур, шлунок, 12-пала кишка, підшлункова залоза, стравохід, нервова та травна системи. Нервова знов система під ударом. Не можна проводити в цьому знаці операції на органах дихання, на грудній клітині, на шлунку, на печінці, на стравоході, на підшлунковій залозі та на внутрішніх репродуктивних органах. Ось чому не можна планувати сауну. При спадаючому місяці, хтось питав у нас, були такі питання, чи можна лікувати зуби. Так, спадаючий місяць в знаці рак можна лікувати зуби, займатися протезуванням зубів, а також можна лікувати сустави, артрити, артрози, радикуліти. Оце можна цим зайнятися. В цей час можуть загострюватися такі хвороби, будьте уважні до свого здоров'я. Можуть дати про себе знати астма, трахеїд, пневмонія, гастрити, виразка шлунку, діабет, печія. І будьте уважні, в цей час не можна займатися голодуванням та переохолоджуватися. Хоча у нас є в ці дні можливість очищення організму, так, 3-го, але будьте уважні, якщо очищення проводимо, якщо ви здорові і ніяких немає протипоказань. Якщо є проблеми, то краще цим не займатися. Ось дуже такий у нас спеціальний випуск, напружений, тому що напруження продовжується, і ми повинні з вами про це знати і спокійно всі ці періоди проходити. Що ж, ми вам бажаємо усіляких гараздів, успіхів у всіх ваших справах, здоров'я вам та здоров'я вашим рідним. Бережіть себе та рідних, тому що зараз перехідний цей час, коли дуже швидко можна захворіти простудними захворюваннями. Бережіть себе, тим більше, що особливо у нас під ударом будуть дихальні шляхи. І треба берегти себе в ці дні особливо. Що ж, до нових зустрічей на нашому каналі. Будьте всі здорові, на все добре.